Прогнози Нацбанку. Економіка України до кризи готова. Долар трохи здешевшав. Загартовані вогнем. Серед українських захисників на передовій хворих немає. І наука-рятівниця. Вчені світу наполегливо шукають ліки та вакцини проти коронавірусу. Добрий вечір. В ефірі новини. Підбиваємо перші підсумки дня. У студії Олексій Фадієв. Четверо українців, інфікованих коронавірусом, одужали. У трьох дорослих та однієї дитини повторні тести на COVID-19 не виявили захворювання. Усі вони – жителі Чернівецької області. І ще один пацієнт здав повторний тест. Його результати будуть відомі ввечері. За даними Міністерства охорони здоров'я, за добу в Україні зафіксували 62 нові випадки зараження. Тож станом на сьогоднішній ранок інфіковані 218 українців. П'ятеро пацієнтів померли. Найбільше хворих на Буковині, Прикарпатті, Тернопільщині та Київщині. Вірусологічна лабораторія Центру громадського здоров'я України дослідила понад 1000 зразків. Крім того, їх вивчають і обласні лабораторні центри. Перевіряють не лише аналізи пацієнтів з підозрою на COVID-19, але й контактних осіб. Найбільше в нас хворіють люди віком від 30 до 49 років. Майже 38% від всіх захворівших, від 18 до 29 років 17% захворівших, 50-65 вікова група 30% захворівших і 65+ 6% захворівших. Старша вікова група все ж таки прислуховується до порад Міністерства охорони здоров'я, уряду, виконує карантинні заходи і обмежує свою мобільність. Ну і докладніше про епідеміологічну ситуацію в різних областях України розкажуть мої колеги далі. Чернівецька область залишається серед умовних лідерів за кількістю інфікованих – 47 людей. Частина з них в інфекційному відділенні обласної лікарні, інші в районах і ще частина на самоізоляції. Водночас 4 пацієнтів уже виписали. Позитив в тому, що ми маємо вже аж 4 підтверджених випадка одужання людей, пацієнтів, які лікувалися у інфекційному відділенні обласної клінічної лікарні, і впродовж 3 тижнів вони видужали. І це те, що надихає нас впевненістю, що нам вдасться всіх людей вилікувати від цієї хвороби. Тернопільська область, інфікованих 26, і майже всі з одного району – Монастириського. Половина хворих – медпрацівники, лікарі, медсестри, санітарки. Загалом 11 людей. Також напередодні діагностували зараження в 11-річної дитини. Івано-Франківська область, 24 лабораторно підтверджені випадки COVID-19. Серед інфікованих 3 медиків. Останній випадок виявили напередодні в санітарки обласної лікарні. Санітарка звернулася до керівника обласної клінічної лікарні з скаргами, що в неї підвищена температура, є кашель і погане самопочуття. Було запідозрено і виявлено експрес-тестом позитивний результат коронавірусної інфекції. Рівненська область. Одразу 9 інфікованих і 1 смерть. Усі хворі в інфекційному відділенні Сарнівської лікарні. Медзаклад зачинили на карантин. Туди вже направили додаткові тести та захисне обладнання для лікарів. Відомо, що всі інфіковані із села Тинного, що у Сарнівському районі. Тут мешкає близько 5000 людей. Ще з вечора поліція оточила село блокпостами. Щодо хворої, яка, на жаль, померла, її госпіталізували до реанімаційного відділення. Діагноз був двобічна негоспітальна пневмонія. Вона захворіла 13 березня, госпіталізована 19-го. На Львівщині підтвердили інфекцію ще однієї людини. Це житель Пустомитівського району, який нещодавно повернувся з Італії. Загалом хворих 3. Область ще очікує надходження меддопомоги, надісланої з Китаю. Тисячі українців скупчилися на польсько-українському кордоні. Люди в черзі не дотримуються дистанції, частина з них без медичних масок. Прикордонники повідомили, що станом на полудень пропустили 7,5 тисяч громадян. Закарпатська область. Перший випадок зараження. У київській лабораторії підтвердили позитивний результат у жінки, ушпиталеної 4 дні тому. Її чоловік-дальнобійник нещодавно повернувся з Італії, був на самоізоляції, а от жінка – ні. Нині лікарі уточнюють списки контактних осіб. Після роз'яснення вони будуть реально, хто буде порушувати, притягуватись до адміністративної відповідальності. Якщо будуть більш тяжкі випадки, то навіть і до кримінальної. Медики перевіряють на коронавірус і прикордонника Яблунівського загону. Експрес-тест показав позитивний результат. Артем Антоненко, новини, телеканал «Інтер».
Україні необхідно ухвалити так званий антиколомойський закон, який би унеможливлював повернення націоналізованих банків колишнім власникам, щоб кошти МВФ не потрапили до олігархів, ну а ще запустити ринок землі. Так вважають у Міжнародному валютному фонді. Загалом там відзначають значний прогрес у переговорах щодо нової програми розширеного фінансування. Про таке, зокрема, йдеться в оприлюдненій на офіційному сайті МВФ заяві директорки-розпорядниці Крісталіни Георгієвої. Ну а як економіка України працює під час епідемії, розкаже Геннадій Віденко. Економіка України до кризи готова. Така позиція правління Нацбанку України. У нинішній ситуації головний фінансовий регулятор заявляє, що втримує фінансовий ринок держави. Утім, подальша стабільність залежатиме лише від майбутньої співпраці з Міжнародним валютним фондом. У такому разі катастрофічних наслідків головні фінансисти країни не очікують. Про це вони запевнили на онлайн-брифінгу. Головне, що зараз буде впливати на діяльність Центрального банку в сфері монетарної політики, в сфері регулювання валютного ринку і так далі, це співпраця з МВФ. Це є дійсно якби таким основним параметром, який буде визначати, які саме дії на валютному ринку буде підпривати Центральний банк, які дії в монетарній політиці будуть. Тому що ми розуміємо, що економіка потребує якби стимулу. Центробанк заявляє, що днями курс гривні до долара на міжбанківському безготівковому ринку стабілізувався після панічних коливань на початку березня. Попит на американську валюту істотно знизився. Цього тижня громадяни продали банкам більше готівкової валюти, ніж купили. У Нацбанку пообіцяли, що в найближчий понеділок поповнять комерційні фінустанови ще на 180 мільйонів доларів, привезених з-за кордону. Два дні Національний банк зовсім не виходив на ринок. Але об'єм інтервенції, які ми проводили за три дні тижня, вони склали трішки менше 80 мільйонів доларів. Тобто ситуація на сьогодні досить таки збалансована. Ми бачимо те, що попит дуже знизився. Щодо попиту від населення, то якщо минулого тижня ми ще бачили певне переважання попиту над пропозицією, то на сьогодні вже ситуація збалансована. Більше того, банки більше викупають іноземної валюти від населення. Курс гривні на міжбанківському валютному ринку до опівдня п'ятниці помітно зміцнився. Зараз він коливається у межах 28 гривень за долар. Зміцнення становить 20 копійок за день. Учасники торгів зауважили, що зранку курс безготівкової американської валюти зріс на 5 копійок на відкритті ринку, але потім гривня почала істотно зміцнюватися через значну пропозицію долара. Українські аграрії різко збільшили експорт зерна на світовий ринок у березні. Аналітики агроринку вважають, що пожвавлення попиту на цю продукцію з України пов'язано з очікуванням кризи на продовольчому ринку через світову пандемію коронавірусу. Зокрема, лише з 14 до 20 березня вітчизняні аграрії експортували понад мільйон тонн зернових через морські порти. Це на чверть більше, ніж тижнем раніше. Постачі пшениці зросли майже на 70%, кукурудзи – на чверть. Основними покупцями стали Єгипет, Південна Корея та Китай. На думку аналітиків, експорт сільськогосподарської продукції стане чи не основною підтримкою надходження валюти до України. Карантин – не відпустка. Виїзди на природу компанії, галасливі вечірки та навіть особисте спілкування необхідно відкласти, закликають медики. А от більш слушного часу, аби приділити увагу своєму здоров'ю, годі й шукати. Що ж може додати нам шансів на перемогу в боротьбі з коронавірусом, з'ясовували мої колеги. Ділаємо глибокий вдох і видох. Цей ранок, як і зазвичай, Анастасія розпочинає зі спортивних занять. Поки фітнес-клуб, у якому працює дівчина на карантині, вона своїм звичкам не зраджує. Активний спосіб життя допоможе тримати тіло в тонусі та зміцнити імунітет, пояснює своїм клієнтам тепер під час тренувань скайпу. Що це буде – йога, біг чи заняття на тренажерах – неважливо. Головне – рухатися. Спорт активізує імунну систему, улучшає мишечну активність і також роботу суставів. Вирабатуються ендорфіни в час заняття фізичними упражненнями.
улучшается сон и также избавляемся от депрессии при занятии спортом. Пандемія коронавірусу вимагає від кожної людини переглянути свій спосіб життя, звички та пріоритети. Фахівець зі здорового харчування Катерина закликає жінок передусім відмовитися від дієт і посту, аж надто багато ризиків. А навпаки, забезпечити організму повноцінний і поживний раціон, не переїдати і пити багато води. А от від тістечок і цукерок, якими дехто так полюбляє заїдати стрес, краще взагалі відмовитися, як і від алкоголю. Тут обратіть внимание на такі продукти, як овощи, обязательно, чтобы присутствовали в рационе, зелень, фрукты. Конечно же, также сделать упор на рыбу, уменьшить количество мяса. Що слабший імунітет у людини, то легше підхопити інфекцію. А знижують його такі звичні для сучасної людини чинники, як стрес, переохолодження, паління і навіть втома. Це вже засторога медиків. Якщо люди недостатньо сплять, сон короткий, знижується імунна система і люди більш сприятливі до прийняття не тільки вірусів, але й інших хвороб. Властивості та небезпеки COVID-19 поки ще не вивчені. Вірус швидко і легко передається повітряно-крапельним шляхом. Серед основних методів профілактики – регулярне миття рук, використання медичних масок, рукавичок та антисептиків, а головне – позитивний настрій. Марина Михайловська, Артем Рибаков, новини, телеканал «Інтер», Миколаїв. Захворювань чи підозр на коронавірус серед особового складу об'єднаних сил за попередню добу не виявлено. У частинах та підрозділах вибірково перевіряють на COVID-19 тих посадовців, які найбільше контактують з іншими людьми. Напередодні військові медики отримали понад 1300 швидких тестів для виявлення ВІЛ, гепатиту та сифілісу. Перевірка на ці захворювання обов'язкова при важких пневмоніях, так зазначили у штабі. Найближчим часом там очікують 16 апаратів штучної вентиляції легень французького виробництва. На фронті ворожі обстріли не вщухають. Сьогодні, як і попередньої доби, активність окупантів зосередилася на кількох ділянках Донецького напряму. Зранку у Приазов'ї з 82-міліметрових мінометів та гранатометів російські найманці атакували захисників Талаківки та Павлополя. Крім того, противник вів гранатометний вогонь по оборонцях Пісків. Протягом минулої доби бойовики 5 разів порушували режим тиші в українському війську без втрат. Їхні чоловіки та сини – герої, які віддали свої життя на фронті. Таких сімей лише на Західній Україні близько 1500. Досить часто дружини та матері загиблих ледь виживають, але соромляться просити допомоги в держави. Ситуацію вирішили виправити самі ж військові. Вони започаткували проєкт підтримки таких родин, почали з Рівненщини. Там відвідали родину полеглого побратима Героя України Андрія Волоса. Присвоєно звання Герой України з удостоєнням ордена Золота Зірка Волосу Андрію Олександровичу, старшому солдату, посмертно. Найвищу державну нагороду на День Незалежності той рік отримали мати і дружина героя. Тепер Золоту Зірку родина береже для сина. Покажи, тата. Поцьомай. Поцьомай, тата. Поцьомай, Дениско. Денисові лише рік і 2 місяці. Він народився через півроку після загибелі батька. Дуже на нього схожий. Синок такий, потіха така, це наша радість. Оце був після смерті Андрія, це тільки ми його народження і чекали. Це був у нас стимул життя. Андрій Волос – боєць 24-ї Королівської бригади. Загинув на День Конституції 2018-го поблизу окупованої Горлівки від кулі російського снайпера. Андрій забіг на траєкторію, там де стріляє снайпер. І так відбулося, що він прикрив, тим самим спас життя мені. Олег Лотоцький у 2018-му – командир роти, якого під час обстрілу своїм тілом прикрив Андрій. Військовий приїхав у село Жалин на Рівненщині, щоб відвідати сім'ю героя. Це майбутнє наше. Те, що в неї є син, це, я думаю, золоте покоління росте. Я думаю, що син такий самий буде, як він. Бойові побратими завітали в родину Волосів не з порожніми руками. Від бригади привезли пральну машину, а маленькому Денискові багато іграшкових автівок. Жодного разу ця сім'я за 2 роки не просила ніякої допомоги, кажуть військові. Взимку навіть не було дров, щоб обігріти хату. Жінка зізнається, без чоловіка в селі самі важко. Шкода, що нема тата.
Тому що хлопчику саме більше треба тато. Щоб підтримати родини загиблих бійців, військові оперативного командування «Захід» зініціювали спеціальну програму «Пам'ятаємо і допомагаємо». На жаль, суспільство починає забувати тих, хто залишилися без батьків, без чоловіків, без братів. Чим далі війна, тим більше ці люди нікому не потрібні. Проєкт розпочали на Рівненщині. Надалі планують охопити більше областей, якщо дозволить ситуація з карантином. Загалом під опіку мають взяти майже 1500 сімей українських солдатів, загиблих на Донбасі. Марина Григорян, Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Новини телеканал «Інтер», Рівненська область. В країні агресорі. Понад 1000 інфікованих коронавірусом. За добу на COVID-19 в РФ захворіли майже 200 осіб. Ще одна людина померла. Це дані порталу «Стоп коронавірус РФ». Також зафіксовано один летальний випадок у Москві. Усього смертей 3, повідомляє портал. Найбільше нових випадків зараження виявлено у Москві – 136. Загалом на тепер в російській столиці інфекцію підхопили 546 людей. Серед них і співробітник адміністрації президента РФ. Понад 128 тисяч інфікованих вилікувалися від COVID-19. Така остання світова статистика. Смертельних випадків – 25 тисяч, заражених – понад 550 тисяч. Лідери списку – США, Китай, Італія, Іспанія та Німеччина. За минулу добу рекордна кількість людей померла в Іспанії – 493. Медична система країни не може впоратися з навантаженням. Позитивний результат показав тест на коронавірус у британського прем'єра Бориса Джонсона та британського міністра охорони здоров'я Метта Генкома. Забрали до лікарні лідера гурту «Рамштайн» Тілля Ліндемана. В нього підтвердили зараження після повернення з Москви. Ну а в Бельгії вперше діагностували COVID-19 у хатньої кішки. Вона підхопила інфекцію від своєї власниці. Китай через пандемію COVID-19 тимчасово закриє кордон для іноземців, навіть якщо вони мають чинні китайські візи або посвідки на проживання. Відповідне рішення опублікувало Міністерство закордонних справ КНР. За минулу добу на материковій частині Китаю зареєстрували 55 нових випадків зараження, з них 54 в людей, які прибули з-за кордону. У провінції Хубей, що була центром епідемії, за останню добу померли ще 5 осіб, але жодного нового випадку не зафіксовано. 537 пацієнтів виписали з лікарні після одужання. 837 людей, котрі тісно контактували з хворими, зняли з медичного спостереження. Лідери країн ЄС у форматі телеконференції погодили 5 ключових пріоритетів у спільних діях задля подолання кризи, спричиненої пандемією коронавірусу. Про це повідомив президент Європейської ради Шарль Мішель. Так, очільники Європи вважають за необхідне обмежити необов'язкові подорожі, а не водночас гарантувати свободу переміщення товарів, аби не допустити дефіциту. По-друге, лідери домовилися співпрацювати задля забезпечення усіх країн ЄС необхідним медичним обладнанням. Третє пріоритетне завдання – сприяти дослідженням з розробки вакцини проти COVID-19. Четвертий пункт – підтримати приватний бізнес. Ну а п'ятим пріоритетом стало завдання повернути додому усіх охочих громадян ЄС. Жителі міста Барле на кордоні Бельгії та Нідерландів потрапили у парадоксальну ситуацію. По один бік вулиці в них порожньо, крамниці і кафе під замком, а на сусідній життя вирує, як зазвичай. Чому місто розділилося, дізнавалася Анна Філь. У цій крамниці напівкарантин. Частина працює, інша – ні. Я зайшов до магазину, а посеред зали натягнута червона стрічка. Кажуть, та частина крамниці бельгійська, вона зачинена. А ви, пане, на нідерландській землі. Тут ми і працюємо. Мені аж смішно стало. Ситуація абсурдна. Річ у тім, що місто Барле розділене між Бельгією та Нідерландами. Суцільної лінії кордону немає. Що на бельгійській, що на нідерландській території – десятки іноземних анклавів. Межа проходить посеред вулиць, ділить на шматки будинки та квіткові клумби. А тепер це ще й карантинний кордон. У Бельгії правила значно суворіші, тоді як у сусідів нідерландців дозволяють ходити по крамницях. Головне, щоб разом не збиралися більше, ніж по троє.
Зараз ми на території Нідерландів. Магазини працюють: взуттєва, квіткова крамниці, туристичне бюро, оптика, господарські товари, одяг. Мій дім за 50 метрів звідси. Я проходжу повз усі магазини, а всередину зайти не можу, бо я бельгієць. Зрозуміти, куди можна йти, а куди ні, доволі складно, бо ж місцеві давно звикли під ноги не дивитися, тож і не помічають розмітки на тротуарах. Перевірки здійснювати непросто. Працює поліція, передбачені штрафи. Ми вивели на вулицю більше патрульних. Вони роз'яснюють людям правила. Детальні вказівки, що можна, а що заборонено, ми викладаємо на сайті міста та у Фейсбуці. Про єдиний європейський простір поки що доведеться забути. Відкриті раніше кордони тепер перетинають лише фури з товарами першої необхідності. Та й ті стоять у кілометрових чергах, бо ж тепер треба проходити медичну перевірку. Нідерландець Барт раніше зрізав шлях на роботу по бельгійській землі. Тепер на той бік кордону потрапити неможливо. Я чув у новинах, що кордони закрили, але не думав, що контролюють настільки суворо. Нічого не можна вдіяти. Треба розвертатися. У Єврокомісії пропонують створити окремі зелені коридори для вантажівок, щоб на перетин кордону вони витрачали не більше, ніж 15 хвилин. Як цю ідею втілять, за нестачі прикордонників і медперсоналу, ще не вирішили. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. Перегони противірусного озброєння. Світові медичні компанії працюють над пошуком ліків та вакцин проти нового коронавірусу. Про останні досягнення далі в сюжеті. Світова медична спільнота робить ставку насамперед на вже наявні препарати. Створення нового засобу може забрати надто багато часу. У полі зору близько 70 найменувань, які ще треба протестувати. Один із препаратів – ремдесивір. Усе просто. Якщо я правильно розумію, препарат потрібно лише дістати з полиці і застосувати. Ремдесивір – експериментальні ліки, які розробляли у США для лікування вірусної лихоманки Ебола. Ефективності цей препарат не показав. Однак 3 роки тому під час випробувань на тваринах з'ясувалося, що він пригнічує коронавіруси SARS та MERS. І навіть більше – ремдесивір дали двом пацієнтам у США, хворим на COVID-19. Стан обох покращився. Проте 2 випадки – це надто низька доказовість. Потрібні масштабніші випробування. Науковці з Данії чекають дозволу від влади на перший етап дослідження. Він може початися в червні. Якщо все піде добре, уже на другій стадії ми зможемо залучити до дослідження кількасот пацієнтів і вже восени почати третій етап. За даними німецьких ЗМІ, цей препарат уже тестують у Німеччині. Одне з досліджень проходить на базі університетської клініки Дюссельдорфа, де препарат дають тяжкохворим. Великі надії покладають і на 2 протималярійні препарати – хлорохін і гідроксихлорохін. Їхня дієва речовина має противірусні властивості. Президент США Дональд Трамп публічно заявив, що вони можуть докорінно змінити історію медицини. За моєю вказівкою, федеральний уряд працює над тим, щоб сприяти виробництву великих об'ємів хлорохіну. Потенціал цих препаратів у лікуванні COVID-19 вивчають у США, Франції та Китаї. Хлорохін та гідроксихлорохін фігурували у 20 китайських дослідженнях, результати яких тамтешні науковці називали позитивними, однак так і не оприлюднили. У США теж поки що застерігають не приймати цих препаратів. У Франції також відмовилися до появи точних даних клінічних випробувань. Проте часових рамок не встановили, як і щодо розробки вакцини. Мине деякий час, доки ліцензія на виробництво надійної ефективної вакцини стане доступна компаніям. Науковці попереджають, що розробка вакцини – тривалий і складний процес. 2003 року під час епідемії SARS в американських вчених пішло 20 місяців на те, щоб почати тестувати вакцину на людях. До того часу епідемію вже взяли під контроль. У випадку з COVID-19 більшість дослідників сходяться на думці, що ліки для широкого загалу можуть з'явитися не раніше, ніж за рік. Ірина Іванова, новини, телеканал Інтер. Британці привітали гучними аплодисментами медиків, які борються з епідемією коронавірусу. Емоційний флешмоб влаштували одночасно в усіх куточках країни. О 8:00 вечора мешканці вийшли на балкони, плескали в долоні, тарабанили каструлями та махали сусідам. У цей час архітектурні пам'ятки Лондона підсвітили блакитним світлом та емблемою Національної служби здоров'я. Концерти з балконів та вікон стали загальною світовою практикою в умовах пандемії. Парижанин Стефан Сенешаль щовечора влаштовує виступи зі свого вікна. Він оперний співак, тож вважає за свій обов'язок розважати сусідів, більшість з яких літні люди, поціновувачі класичної музики. З дому у Парижі нині можна виходити лише за нагальної потреби, а до будинку Стефана навіть не пускають сторонніх, аби запобігти поширенню інфекції.
Мій перший меседж до публіки – залишайтеся вдома. Цим ви допомагаєте усім лікарям та тим, хто піклується про нас. Другий – ми можемо бути дуже солідарними навіть удома. Є прості речі, які ми можемо робити, щоб покращити ситуацію, коли вона така трагічна. Для мене це спів, а інші можуть зробити щось ще. І на цю годину у нас усе. О 20-й рівно. Не пропустіть випуск «Подробиць тижня». Ну, а я прощаюся з вами до понеділка. В 17:40 побачимося тут. Будьте здорові! Thank you.